Андрій Осадчук, народний депутат від фракції «Голосу», з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір. Добрий вечір. Так, ми розглядаємо зараз загалом підсумки перемовин, які відбулися на найвищих, в принципі, рівнях, я маю на увазі, органах великих, як НАТО, і Росія брала участь, і Сполучені Штати. Чого домоглися? І от у нас от є версія, що, в принципі, Росія готує таким чином підґрунтя для вторгнення, в тому числі для нової агресії щодо України. Почувши «ні» від дипломатів і сказавши, ну, от ми намагались, переговори неможливі, а далі начебто от, планує. Вже є провокації з тими сайтами, атаками хакерськими, і нібито може готувати нове активне вторгнення. Яка ваша версія і погляд? Ну, моя версія така, що Росія, безумовно, дуже незадоволена тим, що відбувається в Україні останній рік-півтора. Вони, очевидно, мали великі надії на Володимира Зеленського, всіляко на йому підігрували на початку. Ну, власне, ми розуміємо, що навіть допомагали російські медіа в виборчій кампанії 2019 року. Але нашими спільними зусиллями все-таки і внутрішня, і зовнішня політика України є не зовсім, скажімо так, проросійська і не відповідає очікуванням Володимира Путіна. Володимир Путін спостерігає за деградацією, слабкістю українських інституцій. Вони все прекрасно розуміють, і тому я думаю, що вони хотіли і хочуть, звичайно, скористатися цією нагодою, щоб спробувати повернути вплив на Україну. Безумовно, ультиматум, який висунула Російська Федерація Заходу, він був провокативний, він був маніпулятивний, це, звичайно, абсолютно зрозуміло. Але з іншого боку, Заходу важко зрозуміти, як можна одночасно реально накопичувати таку величезну кількість військ, здійснювати купу військових приготувань і так далі, які геть не виглядають штучно. Це все абсолютно реальні речі. Тому Захід насправді був наляканий всією цією історією впродовж останніх декількох місяців. Ми по власним політичним контактам знаємо, що вони це все сприймали і насправді сприймають абсолютно серйозно. І я це сприймаю насправді серйозно, бо я розумію, що Володимир Путін старіє, він хоче якимось чином війти в історію. Захоплення Криму – це непогано, але я думаю, що його амбіції набагато більші. Криму, напевно, йому все-таки мало. Тому ризики реальні, що Володимир Путін хотів би відновити в його уявленні історичну справедливість, а яка вона, ми всі прекрасно знаємо. Це перш за все контроль над хоча б лівобережною Україною, а краще над більшою частиною України. Тому, в принципі, перші два тижні цього року варто розглядати, напевно, більше позитивні. Бо весь тиск Путіна був спрямований на те, щоб отримати хоча б якесь послаблення позиції Заходу. Хоча б якийсь натяк на те, що Україна може залишитися один на один з Російською Федерацією, з армією Російської Федерації, що, звичайно, розв'язувало б руки Кремлю. НАТО було непохильне, Байден і Сполучені Штати були непохильні. Більш того, так виглядає, що Путін добився на Заході того ефекту, який, власне, відбувся в Україні з 14 по 15 рік, коли ми на кінець-то консолідувалися як політична нація. І так виглядає, що Захід дуже консолідований зараз. І НАТО є досить НАТО є дуже консолідоване останні ці декілька тижнів, незважаючи на всю купу протиріч, які є в альянсі впродовж останніх багатьох років. Тому для нас, я думаю, це позитивно. Захід чітко дав знати і зрозуміти Путіну, що вони не збираються відмовлятися від базових принципів, базових стандартів, базових домовленостей, а для нас важливо базових обіцянок, які нам давали і офіційно, і в робочому форматі. Тому це все добре. Звичайно, казати, що це закінчення історії протистояння з Росією зимою 2022, звичайно, ні. Так, пане Андрію, зараз залишайте, будь ласка, з нами.